Гарно навчався, отримай гроші. Нардеп Володимир Зубик на своєму окрузі вручив переможцям олімпіад і конкурсів Малої академії наук матеріальну винагороду у 2000 гривень. Він уже 2 роки, як реалізує там проект «Інтелект року». Детальніше Юлія Доброскок. Урочисті вбрання, море квітів і гарний настрій. Вихованці Чорнобаївської гімназії в очікуванні останнього шкільного дзвоника. Обдарованих учнів цього дня подвійне свято. Їм за старання матеріальна винагорода – аж 2000 гривень. Грошовий стимул для талановитої молоді – то ініціатива народного депутата Володимира Зубика. Вже 2 роки, як на своєму окрузі, він реалізує проект «Інтелект року». Для Анжели це вже 2-га премія. Вона не лише відмінниця, а й переможниця багатьох олімпіад. Бути найпершим – це престижно, це дуже почесно і це цікаво. Разом із Анжелою винагороду за інтелект із рук нардепа отримують ще 16 гімназистів. Меценату за фінансовий дарунок діти неабияк вдячні. Шановний Володимир Володимирович, прийміть наш букет і дозвольте вас поцілувати. Радіє за своїх талановитих учнів і директорка гімназії. Каже, рівень успішності тут зріс у рази. Їм дуже подобається, не скільки матеріальний стимул, це дуже-дуже велике значення, але те, що їх шанують, їх відзначають, про них говорять. Талановита учнівська юнь – майбутнє країни, переконаний Володимир Зубик. За приклад, ставить зростання інтелектуального потенціалу в Китаї та Казахстані. Мовляв, там давно зробили акцент на обдаровану молодь і не прогадали. Сподіваюся, що років там через 3-5 ті діти в тих конкретних школах завтра стануть добрими спеціалістами і внесуть серйозний вклад теж в розбудову нашої держави. Матеріальну винагороду з нагоди свята останнього дзвоника отримали до сотні талановитих учнів зі шкіл Чорнобаївщини, Драбивщини, Чигиринщини та Соснівського району Черкас. Не лишив нардеп без уваги й учителів, зокрема тих, чиїх учнів преміювали. Їм благодійник також вручив сертифікати на отримання матеріальної винагороди. Загалом преміальний фонд проекту народного депутата склав майже 1,5 мільйона гривень. Наступного навчального року Володимир Зубик обіцяє збільшити його в кілька разів. Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, Віка, новини.